взяли яєчко, умовно отак подивились, де його центр, отак пальчиком прокололи дірочку, хрясь, і отак крутите, і вона вам із другого боку, і вона вам отак видує, дірочку викрутить. Є. Що далі? Далі ви берете грушу, зняли пластиковий наконечник, так? Скляночка, ви отак тримаєте писаночку, і отак, отак видуваєте. І яєчко на млинець вам видулось. Що далі? Набрали води, отак сюди впустили воду, поколотили і знов видули, і поставили в чарочку, отак до, за ніч вона висихає. Все виллється всередині, вона буде суха, чиста і не буде смердіти залишки яйця. Все!